сьогодні в Україні Пасха буде проходити дуже важких умовах, коли у нас відразу відбуваються два фронти, де наші герої, військовослужбовці, захищають цілісність і незалежність України. Другий фронт – це в лікарнях, де наші лікарі стоять на захисті здоров'я і життя українців. І ми розуміємо, що не тільки допомога захисними засобами і обладнанням сьогодні потрібна для наших медиків, але це і навіть соціальна дистанція. Ми, розуміючи це, саме передаємо сьогодні перед брамою Київського військового шпиталю наші подарунки великодні. Ми з моїми доньками власноруч випекали, до речі, ці Пасхи. Щоб наші військовослужбовці, які через поранення не можуть зустрічати і святкувати Великодень зі своїми родинами, щоб вони відчули от то диво Пасхи і нашу вдячність. Дякую вам. Спасибі за надану допомогу. Гарантую, що вона буде використана за призначенням.